Лікування, фізична та психічна реабілітація, протезування та інші напрямки для наших захисників у воєнний час у пріоритеті новоствореної асоціації приватної медицини на Закарпатті. Сформувати потужну основу для розвитку, для того, щоб ми пережили цей разом, пліч-о-пліч пережили цей тяжкий період, використали всі можливості, залучили до спільної діяльності тих фахівців, які допоможуть нам подолати труднощі та створити щось нове, підтримати одне одного. Відповідно, мета – сплатити, допомогти, навчити та, напевно, і проконтролювати. Закарпатські клініки об'єдналися, аби створити медичний кластер і сприяти системним якісним змінам у галузі. Надзвичайно велике значення, оскільки воно повинно забезпечити співпрацю між приватними підприємцями, співпрацю між науковими працівниками і ФОПами, допомагати навчанню як лікарів, так і приватних підприємців сучасним науковим методом лікування. Крім організаційних і координаційних питань, асоціація має на меті забезпечення альтернативи пацієнтам, підвищення кваліфікації медиків, юридичний супровід, захист інтересів медустанов. Сформували і основні завдання. Щоб наші українці жили довго раз, ви знаєте, що вони живуть на 10 років менше, як у Євросоюзі. Друге, використати потенціал. Маємо величезні можливості транскордонні. Знаючи, не вивчаючи, а знаючи досвід таких фактично аналогічних асоціацій польських, угорських, ми кажемо, наповнюємо її для того, щоб допомогти не лише охороні здоров'я. А ще асоціація – це про розвиток галузі та обмін досвідом. Не тільки в медичних питаннях, а й в управлінні кадрами, вирішенні бізнесових питань тощо. Війна все ж таки скінчиться, ми переможемо. І я би хотів, щоб після війни медицина в Україні зажила новим життям. Так. Слава Україні! Спікери розповіли про перші кроки новоствореної асоціації, яка відкрита для всіх приватних медичних установ краю.